Рівень радіації біля Рудого лісу перевищував норму в 50 разів у перші дні після деокупації зони відчуження. Про це заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. У 36-ті роковини аварії на ЧАЕС вшанували пам'ять ліквідаторів, які ціною власного життя врятували тисячі людей. А також нагородили рятувальників, котрі справно виконували свою звичну роботу впродовж майже 40 днів окупації. Із Чорнобильська АЕС Тетяна Наканечна. Щороку 26 квітня журналісти їдуть до ЧАЕС, але такою дорогою – вперше. Через річку потрібно здолати кілька понтонних переправ, прокладених біля підірваних мостів. Тут був Руський мір. На купу гостей без зайвих емоцій дивиться пан Валерій. За 36 років звик до офіційних заходів. Він – корінний житель. Ну, це моя маленька батьківщина, розумієте, і все. А тікати десь далеко, якщо доля моя тут загинути, то я загину. Чи я загину десь в долині? Ви фаталіст, пане Валерію. Я знаю все, я кажу, я народився тут, виріс тут. Лишився вдома після аварії 86-го року, вивозив тоді постраждалих ліквідаторів. Нікуди не виїхав і під час російської окупації. Повз його хату без перестанку йшли колони російської техніки. Додому загарбники теж приходили. Заходили двічі до нас. О, подивилися, зброї нема. Кажуть, для чого мені зброя? Мені залишилося трішки пожити, та й все. На території ЧАЕС сьогодні людно, тут багато преси, іноземні, українські журналісти, офіційні делегації приїздять. І фактично майже нічого не нагадує про понад місяць окупації, в якій пробула станція. Всередину нас, на жаль, не пускають, режимний об'єкт, розуміємо. Співробітників там уже немає, які пробули в окупації, фактично цілодобово, без перезмінок і вихідних, під дулами автоматів виконували свою роботу. Тепер вони нарешті вдома. На Чорнобильській АЕС вдавалося проводити часткові ротації. Змучених співробітників загарбники іноді відпускали додому. Замість них на захоплену станцію добровільно їхали інші колеги. Дозиметрист Сергій, який вийшов на зміну після деблокади, вважає вчинок своїх колег не інакше, як подвигом. Если бы они не выполняли свою работу, неизвестно, что бы было. И если бы что-то полезло наружу, то накрило бы не только Украину, но и Европу, и Беларусь бы снова. Нацгвардійці, які боронили атомну електростанцію до 24 лютого, і яких рашисти захопили у перший день, нині перебувають у полоні. Це 169 бійців. Частина з них у Росії, частина в Білорусі. Міністр каже, ніхто не поранений. Ми повернемо всіх хлопців. Всі будуть живі. Ми зараз ведемо переговори про те, щоб здійснити обмін. Те, що рашисти скоїли на ЧАЕС, іменується воєнним злочином, запевняє Монастирський. Українська прокуратура вже збирає докази для міжнародних судів. Це не просто мародерство, грабунок і знущання над цивільними. Це ядерний тероризм. Через 36 років катастрофа світового масштабу могла би повторитися. Я спеціально взяв фотографію, яку ми зробили особисто, біля Рудого лісу, біля дороги, ми навіть далі не заходили. Рівень радіації зашкалює в 50 разів. Рудий ліс – це саме той, де російські дикуни нарили собі окопів. Нині рівень радіації в нормі, запевняє директор міжнародної агенції МАГАТЕ, який приїхав на ЧАЕС. Ситуація тут була абсолютно незвичною і дуже-дуже небезпечною. Після окупації станції ще багато роботи. Ми працюємо з представниками України, досліджуємо ситуацію. Щоб розмінувати зону відчуження, знадобиться не один місяць. Загроза повторного вторгнення не минула, зізнаються силовики. Але цього разу, певнять, підготувалися краще. Тетяна Наконечна, Євген Тур, Факти, ICTV, Єдині новини.